Частина 1 розділ перший. шхуна Бриг Пілігрим. 2 лютого 1873 року шхуна брих Пілігрим перебувала на 43 градусі 37 хвилині Південної широти і 165 градусі 19 хвилині західної довготи від Гринвічського Меридіана. Ця шхуна бриг водотонажністю в 400 тонн була споряджена у Сан-Франциско для полювання на китів у Південних морях і належала багатому каліфорнійському судновласникові Джеймсу Уелдону, який кілька років тому призначив її командиром капітана Хала. Пілігрим був невеличкий вітрильник, але вважався одним із найкращих кораблів Джеймса Уелдона – він входив до складу флотілії, яку той щорічно виряджав генза берінгову протоку в північні моря або під Тасманію чи мис Горн аж до морів Антарктики. Шхунабриг чудово ходила під витрилами. Завдяки дуже зручному оснащенню вона могла навіть з нечисленною командою запливати у важкодоступні місця південного моря, звідки починалася суцільна смуга Антарктичної криги. Капітан Хал умів, як кажуть матроси, лавірувати поміж плавучих крижин. Влітку такі крижини допливають аж до Нової Зеландії, ба навіть до мису доброї надії, і досягають набагато нижчих широт, аніж у північних морях. Щоправда, то все невеличкі айсберги з пооббиваними боками, розмиті теплими водами. Майже всі вони розстають в Атлантичному та Тихому океанах бриг судно, що мав кілька щогол, оснащених прямими і косими вітрилами. Капітан Хал досвідчений мореплавець один з найвправніших гарпунерів флотилії. Мав команду, яка складалася з п'яти матросів і одного новачка. Це замала команда для полювання на китів. Люди потрібні на шлюпках при нападі на кита, а також для розбирання туш. Однак Джеймс Уилдон, за прикладом деяких судновласників, задля економії набирав у Сан-Франциско саме стільки матросів, скільки було потрібно для керування судному дорозі. В портах нової Зеландії серед місцевого населення. Та дезертирів усіх національностей не бракувало вправних гарпунерів та матросів, охочих найнятися на китобійний сезон. Коли сезон кінчався, вони, діставши платню, сходили на берег, де чекали до наступного року, доки знов комусь знадобляться їхні послуги. В спосіб судновласники заощаджували чималі гроші на платній команді і збільшували свої прибутки. Так велося рік у рік на борту Пілігрима. Брих вертала від антарктичного полярного кола, скінчивши полювання на китів. Однак трюм не був, ущерь заповнений бочками з жиром та з китовим вусом. Уже на той час полювати на китів було важко. Через надмірне полювання вони траплялися чим далі рідше справжні кити, яких на півночі називали грилацькими, а в Південних морях австралійськими, починали зникати. Китобоям довелося перейти на смугачів цих велетенських морських савців, полювати на яких досить небезпечно. На смугачів полював і капітан Халл під час останнього сезону. Та в лови вийшли небагаті, проте він мав намір наступного року дістатися у вищі широти, якщо треба буде проплести аж до земель Клері і Аделі, що їх усупереч твердженням американця Уілкса відкрив Француз Дюмон Дюрвіль на Астролябі та Зеле. Одне слово, це полювання на китів було невдале для Пілігрима. На початку січня, саме посеред літа, на південній півкулі, коли ще було зарано повертатися додому, капітанові Халлу довелося покинути місця полювання. Додатково найняті матроси на брід досить сумнівних типів, не дуже перетруджувались. І він вирішив їх звільнити. Пілігрим узяв курс на північний захід і 15 січня прибув до Вайтемати порту Окленда в затоці Чураки на східному узбережжі Північного острова Нової Зеландії. Отут і висадили китобоїв, найнятих на сезон. Команда була невдоволена. У трюмі Пілігріма бракувало бочок із 200 жиру. Ніколи ще не було таких кепських уловів. А надто прикро почував себе капітан Хаул. Славетному мисливцеві дошкуляло вражене себелюбство. Адже він уважає вертав з порожніми руками. Він на всі заставки. Проклинав ледерів і нероб, що звели сезон на нівець. Марно намагались набрати в Окленді нову команду. Всі місцеві кітобої вже понаймались на інші судна. Тож довелося облишити надію довантажити трюм пілігріма. Капітан Халл уже намірився вийти з Окленда, аж тут до нього звернулись із проханням узяти на борт пасажирів. Капітан погодився, бо відмовити в цьому проханні не міг. В Окленді саме перебували місіс Уелдон, дружина хазяїна Пілігрима, їхній п'ятирічний син Джек та її кузен Бенедикт. Усі троє приїхали сюди разом із Джеймсом Уелдоном, який час від часу навідував Нову Зеландію в комерційних справах. Він збирався повертатися з ними до сан франциско коли раптом малий Джек серйозно захворів. Джеймс Уелдон, якого кликали назад термінові справи, виїхав з Окленда сам, залишивши дружину, сина і кузена Бенедикта. Минуло три місяці, три довгі місяці розлуки, дуже важкі для місіс Уелдон. За цей час її сина одужав, і вона могла виїжджати. Тут їй сповістили, що перебув Пілігрим. У той час, щоб повернутися до Сан-Франциско, місіс Уелдон треба було б спершу поїхати до Австралії і сісти на один із кораблів трансоокеанської компанії Золотий вік, які кросували між Мельбурном та Панамським перешийком. Діставшись до Панами, вона мала б зачекати на американський пароплав, що регулярно ходив між перешитком та Каліфорнією. Це означало затримки і пересадки надто неприємні для жінки, що подорожує з дитиною. І коли в Оклендський порт зайшов Пілігрим, місіс Велдон звернулася до капітана Хала з проханням довести до Сан-Франциско її, козена Бенедікта та нен, стару няню негритянку яка вигляділа і саму місіс Уелдон. Здійснити подорож у три тисячі морських гльє на вітрильнику. Але на судні капітана Хала завжди панував без. Здоганний лад, а погода по цей і по той бік екватора стояла дуже гарна. Капітан Хал дав згоду. Він запропонував своїй пасажирці власну каюту. Капітан хотів, щоб під час плавання, яке могло тривати від 40 до 50 днів, місіс Велдон влаштувалася якнайкраще на борту його судна. Щоправда, плавання мало трохи затягтися. Пілігрим повинен був, отхилившись від курсу, зайти в чилійський порт Вальпараїсо, щоб там розвантажитись. А вже далі, вздовж американського узбережжя, вони сподівалися плисти під попутним береговим вітром, а це була б доволі приємна морська прогулянка. Зрештою, місіс Велдон була хоробра жінка і не боялася моря. 30-ти річна з міцним здоров'ям вона звикла до тривалих морських подорожей і не раз поділялась з чоловіком їх невигоди – Її не лякало плавання на судні середньої тонарності, вона знала, що капітан Хал чудовий моряк, а Пілігрім надійний вітрильник, одне з найкращих американських кітобійних суден. Нагода трапилась, тож треба було скористатися із неї. і місіс Уелден з нею скористалася. Що ж до козена Бенедікта, то він, ясна річ, мав супроводжувати місіс Уелдон у цьому плаванні. Козен Бенедікт був славний чолов'яга років 50. Та незважаючи на цей вік, було б необачно. Відпустити його кудись самого, він був скорше довгий, ніж високий, скорше сухарлявий, аніж худий, кістлява статура, велика кудлата голова, золоті окуляри, одне слово, в усій довжелезній особі кузена Бенедікта вгадувався вчений, одна з отих сумирних і добрих натур, які все своє життя, ба навіть у сто років, залишаються дітьми. Козеном Бенедіктом називали його і сторонні, бо за своєю вдачею він належав до тих людей, які здаються рідними всім. Кузен Бенедикт ніколи не знав, куди подіти свої довгі руки і довжелезні ноги, не міг дати собі ради в найбуденніших життєвих справах. Він не був обтяжливим для інших, але якось так виходило, що він зв'язував усіх довкола і самого себе своєю незграбністю. Невибагливий, невимогливий, аж забув попоїсти й попити, якщо його не нагодують і не напоять. Не чутливий ні до холоду, ані до спеки, він, здавалось, належав не до тваринного, а радше до рослинного світу. Уявіть собі, отаке безплідне дерево, на якому не росте навіть листя, дерево нездатне нагодувати і прихистити під своїми вітами подорожнього. Отакий був козен Бенедікт. Однак він мав добре серце і завжди виявляв готовність зробити людям якусь послугу, і всі любили кузена Бенедикта за його безпорадну вдачу. Місіс Уелдон дивилась на нього як на свою дитину, старшого брата малого Джека, проте слід сказати, що кузен Бенедикт не тинявся без діла. Навпаки, це був не невсипущий трудар. Єдине його захоплення природнича історія, поглинала його до решти. Сказати природнича історія це сказати надто багато. Відомо, що ця наука складається з різних галузей, як-от зоологія, ботаніка, мінералогія та геологія. А козен Бенедикт не був власне ні ботаніком, ні мінералогом. Ні, геологом. Може, він був зоологом у загальному розумінні цього слова, таким собі кюв'є з Нового світу, який розкладав тварину, щоб її проаналізувати, а потім знову складав. Отим От глибоким знавцем, який присвятив себе вивченню чотирьох. Основних згідно класифікації самого типів усього тваринного світу: хребетних, молюсків, членистоногих і променевих. Може, він цей простодушний, але старанний учений вивчав різні класи, ряди, родини та види, що їх охоплюють ці чотири типи. Ні, може, козин Бенедікт присвятив себе вивченню хребетних, савців, птахів, плазонів і риб. Теж ні. Може він більше цікавився молюсками, починаючи від головоногих і вище, може, меховатки вже не були для нього таємницею. Аж ніяк. Може, то через променевих, голкошкірих поліпів, глистів, губок та інфузорі, випали він стільки гасу в лампі, працюючи щодня до пізньої ночі. Треба прямо сказати, його захоплювали непроменеві. А що з зоології незгаданим залишились тільки членистоногі, то зрозуміло, цей тип і був єдиним захопленням козена Бенедикта. Еге ж, саме членистоногі, однак тут слід дещо уточнити: тип членистоногих охоплює шість класів: комах, багатоніжок, павукоподібних, ракоподібних, вусоногих і кільчастих червів. Проте козен Бенедікт не зміг би відрізнити дощового черв'яка від лікарської піявки, щіпавки від морського жолодя, домашнього павука від псевдоскорпіона, креветки від рака самітника, а ківсяка від сколопендри. Таким же все таки був козен Бенедікт, звичайним. Ентомологом, та ігоді. на це безперечно зауважать, що ентомологія, як складова частина природничої історії, вивчає всіх члени стоногих. Взагалі це не так, однак уже ввійшло у звичай вживати цей термін в трохи в розумінні, як назву науки про комах, тобто всіх тих членистоногих, безхребетних тварин, чиє тіло складається з трьох частин голови, грудей, черевця, на яких, відповідно, розташовані одна пара вусиків, здебільшого дві пари крил і три пари ніг, через що комах називають також шестиногими. Отже кузен Бенедикт, присвятивши себе вивченню членистоногих класу комах, був ентомологом. Але не подумайте, що це така проста наука. Клас комах налічує щонайменше 10 рядів, прямо крилі таргани коники цвіркуни, сітчастокрилі, крилі, золотоочки, мурашині, леви, бабки, терміти. Перетинчасто-крилі – бджоли, оси, мурахи і трачі. лускокрилі метелики, напів цикади, клопи, попелиці, твердокрилі груші та інші жуки, двокрилі, комарі, москіти, мухи, віялокрилі стилопс, паразити воші, нижні комахи лусківниці. Однак певні ряди, скажімо, жуки, налічують до 30 тисяч видів, двокрилі 60 тисяч, отже, тут є що вивчати, а для одного чоловіка робота аж надто. Життя кузена Бенедикта було присвячено одній єдиній улюбленій справі ентомології. Цій науці він оддав увесь свій час, ба навіть годину сну, бо йому неодмінно снились шестиногі. Годі було перелічити всі шпильки, що їх він носив за манжетами в комірі і в крисах капелюха, на вилогах піджака. Коли козин Бенедікт повертався з наукової експедиції, його капелю був справжньою колекцією комах нашпилених всередині середині ззовні. На завершення опису цього ДВК слід додати, що він супроводив містера і місіс Уелден до Нової Зеландії, знов таки через свою пристрасть до ентомології. Тут його колекція збагатилась кількома рідкісними екземплярами, тож цілком зрозуміли його бажання чим швидше дістатись до Сан-Франциско, щоб там у своєму кабінеті розмістити зібране багатство згідно класифікації. А що місіс Велдон та її син поверталися до Америки на Пілігримі, то цілком природно кузен Бенедікт мав супроводити їх і під час цієї подорожі. Проте не на нього могла розраховувати місіс Велдон, якби опинилась у скрутному становищі. На щастя, передбачалось легке плавання у гарну погоду та ще й на борту судна, капітан якого заслуговував повної довіри. Поки Пілігрим стояв три дні у вайтематі, місіс Уелден спішно приготувалася в дорогу, щоб не затримувати його від плиття. Розрахувавшись із слугами, вона 22 січня піднялась на борт Пілігрима з сином Джеком, кузеном Бенедіктом та старою негритянкою Нен. Козен Бенедикт носив у спеціальній блащанці на паску через плече всю зібрану тут колекцію комах. У колекції були, між іншим, кілька представників стафіліна, хижого жука, очі якого розташовані у верхній частині голови. Досі вважалося, що стафілін водиться тільки в новій Каледонії. Козенові Бенедікту пропонували також отруйного павука Катіпо, укус якого часто смертельний для людини. Однак павук не належить до класу комах, місце йому в колекції павукоподібних, тож він не мав ніякої цінності для козена Бенедикта. І наш ентомолог зневажливо відмовився від павука, найціннішим скарбом у його колекції, звісно, був знаменитий новозеландський стафілін. Ясна річ, козен Бенедікт застрахував свою колекцію, заплативши високий внесок. Він вважав її ціннішою за весь китовий жир і вус у трюмі пілігріма. Коли Кінчались останні приготування до відплиття, і місіс Велдон та її супутники стояли на палубі шхуни Брига, капітан Халл підійшов до своєї пасажирки. Само собою зрозуміло, місіс Велдон, мовив він, що ви берете на себе всю відповідальність, вирішив з плити на Пілігрима через океан. Для чого ви мені це кажете, містер Халл? спитала місіс Велдон. Я кажу вам це, бо, по-перше, не дістав щодо цього ніякої вказівки від вашого чоловіка. А по-друге, тому що шхуна Брих не може гарантувати вам такої безпеки плавання, як судна, призначені тільки для перевезення пасажирів. А як ви гадаєте, містер Халл, коли б мій чоловік був тут? То чи вирушив би він у плавання на Пілігримі разом із своєю дружиною та сином? Звичайно, вирушив би, відповів капітан Халл. Він би вагався не більше за мене. Пілігрим, зрештою, найдійне судно. Я можу за нього ручатися як капітан, що командує цим судном ось уже багато років. Я сказав вам це, місіс Уілдон, щоб мене менше гризло сумління. А також, аби ще раз підкреслити, на борту Пілігрима немає звичних для вас вигод. Коли йдеться тільки про брак вигод, містер Хау, відказала місіс Уелдон, то це для мене не завада. Я не з тих вередливих пасажирок, які безперестану скаржаться на тісні каюти та на одноманітне харчування. І, подивившись на свого сина Джека, якого тримала за руку, місіс Уелдон мовила Вирушаймо, містер Хау. Відразу було наказано підняти якір. Наставили вітрила і Пілігрим, вибираючи якнайкоротший шлях між суднами, вийшов у відкрите море і узяв курс на американське узбережжя. Та через три дні повіяв дуже сильний вітер, і шхуна шхонабриг змушена була змінити курс, щоб іти проти вітру. Отож, на 2 лютого Пілігрим перебував у набагато вищих широтах, ніж цього хотів би капітан Хал. Здавалося, він намірився обійти мис Горн замість плисти навпростець до берегів Нового світу.